Час новин, головні події дня. Розкажу просто зараз і далі про таке. У регіоні завершилась чергова перевірка цивільних захисних споруд. Скільки з них придатні до використання та про загальні підсумки інспекції – далі. Найменші запоріжці. Хто першим народився в день міста – хлопчик чи дівчинка? Та чи змінилась ситуація із народжуваністю в умовах війни? Довгоочікувана дитинка. Які вправи є найбільш ефективними, етапи реабілітації та чи можливо відновитись повністю? Відповіді на всі ці питання наші журналісти дізнавалися у провідних спеціалістів в одному із запорізьких реабілітаційних центрів. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Ворог завдав кілька ударів по цивільному підприємству в індустріальному районі Харкова. Попередньо вдарили кабами, внаслідок ворожої атаки люди стали заручниками, на місці тривала рятувальна операція. Станом на зараз пожежа ліквідована, понад 20 людей отримали поранення. Кількість постраждалих від ворожого обстрілу цивільного підприємства зросла до 21-го. 17 з них шпиталізовані, у тому числі підліток 16 років. Один з них у важкому стані. Російські агресори з опівночі до світанку протягом 4 годин тероризували Одещину ударними безпілотниками. Сили ППО знищили більшість шахедів. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. У Чорноморську внаслідок атаки сталося загорання квартир на 3 поверхах. Пожежу площею 100 квадратних метрів оперативно ліквідували вогнеборці. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі з подальшим загоранням. Вогонь було ліквідовано. Ще один безпілотник впав на відкритій території без детонації. Били й по Антонівці, що на Херсонщині. Відомо про 6 постраждалих місцевих жителів, одна людина загинула. Зараз на місці працюють відповідні служби, які встановлюють особу загиблого. До лікарні доставили 3 чоловіків, а також 42-річну жінку. У потерпілих вибухові травми, контузії та уламкові поранення. Вони під наглядом лікарів. Також медики швидкої на місці надали допомогу 46-річній місцевій жительці. Обухов захлинувся. Вже 2-й корабель РФ виведено з ладу. Цього разу судно пішло на дно у Балтиці. Російський тральщик мав виходити на бойове чергування, але не зміг, бо загадково отримав дірку в газоході до двигуна, який затопила вода. Ворожий корабель зовсім нещодавно, у липні цього року, проходив ремонтні роботи. Проводиться розбирання двигуна через вилучання води всередину двигуна. Було знято турбіну, знято компенсатор. Триває пошук отвору. Кількість постраждалих внаслідок атаки по Запоріжжю 7 жовтня зросла до 6 осіб. Поранення достали 5 чоловіків та жінка. Один з потерпілих нині у лікарні в середньому стані важкості. Ним опікуються медики. Минулої доби окупанти знову обстрілювали область та прифронтові населені пункти. Ворог завдав 9 авіаударів по Оріхову, Малій Токмачці, Новодарівці. 16 осель мирних жителів зазнали руйнувань. 13 обстрілів РСЗВ накрили Новоданилівку, Роботине, Малинівку та Малу Токмачку. 145 артобстрілів завдано по території Лобкового, Кам'янського, Гуляйполя, Новоандріївки. Окупанти не полишають спроб створити ілюзію мирного життя, повідомляють у Бердянській міській військовій адміністрації. Рашисти організовують так звані інфотури для профспілкових організацій із ДНР і ЛНР, аби хоч якось залучити туристів на море. Проте навіть серед росіян попит на відпочинок у цих регіонах мінімальний. На цьому відео, яке місцеві жителі виклали у соцмережах, можна побачити, який вигляд зараз мають, зокрема, Кирилівські пляжі. Даман зараз такі вітри дують на морі, що я от за свої там останні 20 років, які я знаходжусь, можна сказати, в Кирилівці фактично постійно. Вчора росіяни заявили про взяття села Кам'янське Васильівського району, а натомість отримали від наших захисників по зубах. Тож трохи перебільшили, повідомляє сайт спільнота Стерненка. За
Спричинені укриття становлять загрозу життю запоріжців. У ході перевірок відповідними комісіями у Запорізькій області півсотні сховищ виявились зачиненими на момент перевірки. Фахівці кажуть, відповідальність за доступ до укриттів несе власник приміщення, проте в Україні досі відсутня кримінальна відповідальність за невиконання таких умов. Найгірша ситуація з безпековою безвідповідальністю спостерігається серед голів ОСББ у Вознесенівському та Шевченківському районах міста. Натомість, якщо зачинене укриття під час ворожих атак призвело до поранень та загиблих серед цивільного населення, його власник може понести кримінальну відповідальність за 135 статтею Кримінального кодексу «Залишення в небезпеці». Я от ще раз звертаюся безпосередньо до утримувачів і ОСББ, і приватних структур. У мене є перелік. У нас є такі злосні невідкривальщики, да, там от ряд ОСББ там по Вознесенівському району, по Шевченківському району. Їх тут, умовно кажучи, 11 наразі. Да. І зазначаю, що відповідні заходи реагування у нас проводяться спільно із правоохоронцями. Загалом у Запорізькій області 1403 укриття, з них 2,5 тисячі сховищ та майже сотня протирадіаційних укриттів. Придатними у ході абсолютної перевірки комісіями визначили 87%. 168 укриттів не відповідають технічним та безпековим умовам, зазначили у ЗОВА. Ми проводимо щоквартальну перевірку, а інколи і на порядок швидше силами, в тому числі обласної державної адміністрації, Головного управління Державної служби надзвичайної ситуації, Головного управління Національної поліції, всіми дотичними структурами до того. Так, значить, у нас у зв'язку з тим, що 108 об'єктів захисних споруд цивільного захисту знаходяться в, скажімо так, в районах бойових дій, ну, переважно це там Пологівський район і трохи Васильівського району, то ми не враховували 108 укриттів, тому у нас перевірці підлягало 1295 об'єктів захисних споруд цивільного захисту. Вправи, що допоможуть відновити рухливість після поранень та які можна виконувати навіть вдома, в одному з центрів реабілітації. Фізичні терапевти допомагають стати на ноги або повернути втрачену рухливість кінцівок тим, хто боронив країну. Про важливість своєчасної реабілітації та про ефективність вправ для відновлення опорно-рухового апарату вдома розкаже Ірина Чернова. Вправа махи руками. Вправа розрахована на розвиток грудного відділу, м'язи плечей та м'язи передпліч. Вихідне положення ноги на ширині плеч. Робимо кругові рухи обов'язково по 30 секунд в одну сторону, а потім в іншу. Це одна з вправ реабілітації для відновлення опорно-рухового апарату. Фізичний терапевт Роман Корнійчук каже, такі дії зміцнюють м'язовий каркас, чим в подальшому відновлюють втрачену чутливість чи здатність до елементарних рухів, особливо після поранень. Після травм опорно-рухового апарату, отриманих внаслідок поранень, реабілітація є критично важливою для відновлення функцій кінцівок та запобігання ускладненням. Травми, які найчастіше потребують негайної реабілітації після лікування, є такі – переломи кінцівок, вогнепальні та осколкові поранення, розриви або пошкодження зв'язок, травми хребта, пошкодження нервів та ампутації. Самі найшвидші лікуючіся травми – це неускладнені травми м'яких тканин, забої, розтягнення, синці або тощо. Самі важчі – це травми нервової системи, а потім йде костно-м'язова система, переломи, вивихи і проблеми з суставами. Така реабілітація дасть максимум ефекту, якщо її розпочати у найкоротші терміни. Перший її етап починається за тиждень після поранення, кажуть лікарі. Другий – вже за місяць-півтора. Третій – за 3 або 4 місяці. Чи необхідні вам всі 3 етапи реабілітації, вирішуватиме сімейний лікар або медична комісія? Якщо ви отримали поранення, після лікування обов'язково вимагайте чи коригуйте отримання реабілітаційних послуг, тому що це надважливо,
Це дасть вам ресурс продовжувати жити далі, дасть вам сили і розуміння, як впоратися зі своєю травмою. Фізична реабілітація – довготривалий процес, тож на відновлення втрачених функцій можуть піти місяці, додають терапевти. Навіть якщо поранення не було пов'язане з опорно-руховим апаратом, то тривале перебування на лікарняному ліжку може призвести до атрофії м'язів. Найважливіше – подолати не тільки гострий період після поранення, а й приділити максимум уваги подальшій реабілітації, аби уникнути інвалідізації або погіршення стану здоров'я. Для цього фізичні терапевти радять щоденно виконувати лікувальні вправи навіть вдома. Ось перша вправа для м'язів ніг. Виконуємо, коли у пацієнта проблеми з м'язовою системою, при невралгіях, що потрібно робити. Стаємо прямо, ноги на ширині плечей, піднімаємось на носки, утримуючи рівновагу, робимо вдох і на видосі плавно опускаємось. Друга вправа направлена на покращення м'язів стегон та тазу. Що робимо? Пацієнт знаходиться на лівому боці, ліва рука під головою, робимо вдох, на видосі піднімаємо праву ногу на максимально висоту, тобто десь приблизно 45 градусів. Виконувати вправи вдома фахівці радять за схемою «один підхід 20-30 разів». За появи болісних відчуттів чи дискомфорту краще звернутися до лікаря, аби не травмуватися. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ. Першим у Запоріжжі в День міста, який відзначався 5 жовтня, народився хлопчик. Немовля вагою майже 3 кілограми з'явилося на світ у 4-му пологовому будинку о 6-й годині 40 хвилин. Хлопчика назвали Данилом, у батьків це вже друга дитина. Дещо пізніше на світ з'явилась і перша дівчинка. О 13:13 у цьому ж пологовому народилась крихітка Єлизавета. Вага дівчинки – 4 кілограми 70 грамів. Батьки розповідають, дуже чекали на появу донечки. Довго очікувана дитинка. Дочекалися, що не віриться, що така вже дитинка є. Чекали, 9 місяців чекали. Роки 4 ми її планували. І нарешті дочекалися нашу кохану дівчинку. Пологи пройшли дуже гарно завдяки лікарю. Тому що я завжди, завчасно треба обирати лікаря. Все пройшло чудово, без розривів, не вважаючи, що такий великий плод. І все було важко, але завдяки лікарю дуже гарно і швидко, впродовж 2,5 годин, за 5 потуг ми народились. Дуже благодарна лікарям, персоналу. Вони знаходились 24/7, завжди поруч. Моя бабуся так завжди казала, хлопці народжуються це до війни, а дівчатка до миру. Я дуже на це сподіваюся, так як у нас більше стали народжуватись дівчатка, і на День міста народилась наша дівчинка перша. Дуже сподіваюся, що це знак. Всього 5 жовтня у Запоріжжі народилось троє маленьких запоріжців. За доброю традицією представники міської влади привітали батьків з народженням дітей та вручили грошові сертифікати. Щотижня в 4-му пологовому будинку з'являється на світ близько 20 немовлят. Лікарі кажуть, такий же показник був і до початку повномасштабного вторгнення. З початку року станом на 1 жовтня тут народилися понад 540 дітей. Дівчаток більше. А загалом у Запоріжжі вже з'явилось на світ понад 1500 немовлят. Привітали батьків. Від міської ради надали сертифікати, щоб батьки купили, що потрібно їх дитинці або їм самим. І дуже тішимось, що в нашому місті з'являються маленькі запоріжці, маленькі запоріжанки. Це наше майбутнє. Дуже вдячні медичному персоналу, який належним чином і на високому рівні надає всю необхідну допомогу. Є прекрасне відділення, яке доглядає за дітками, які потребують додаткової допомоги, додаткової опіки, додаткової медичної уваги. Тому стоїмо, живемо, працюємо, даруємо цьому світу нове життя. Подолати дефіцит працівників. Запорізька торгово-промислова палата презентувала нову програму з перекваліфікації персоналу «Skill Boost» за підтримки USAID.
За словами фахівців, вона має на меті подолати дефіцит кадрів на запорізьких підприємствах, який виник внаслідок внутрішньої міграції та мобілізаційних заходів. Шукачі роботи зможуть безплатно пройти навчання та опанувати нові робітничі професії, затребувані на ринку праці. Зокрема, нині бракує електрогазозварників, токарів, слюсарів, електромонтерів та кравців. Навчання триватиме в середньому 2 місяці, а по завершенні претенденти на нові посади отримують акредитаційні сертифікати. Співпраця із запорізькими вишами та підприємствами покликана розробити діючий механізм прискореної перепідготовки та оцінювання кваліфікацій. До того ж, реалізація програми має посприяти працевлаштуванню, зокрема, внутрішньо переміщених осіб та ветеранів. Дуже складна ситуація з персоналом, особливо з робітничими кадрами, ну і взагалі з технічними спеціалістами також. Тому такі можливості, коли є шанс перенавчити або свій персонал, або працевлаштувати тих бажаючих отримати кваліфікацію до себе на підприємство, для нас є надважливим. Бо ми можемо власними силами перенавчати, але це більш тривалий процес для нас наразі. Ми вважаємо, що отримані в перспективі сертифікати дозволять Запорізькій палаті надавати гідну оцінку, кваліфікаційну оцінку тим професіям, які будуть востребовані. Планується підготовку більш 120 фахівців в рамках цього проєкту. Але ми не теряємо надії, що ця діяльність буде продовжена. У Запоріжжі триває підготовка до холодів, зокрема і у парках та скверах. Комунальники прибирають зони відпочинку від сміття, сухої трави, встановлюють нові лавки та урни. Активно працюють комунальники Титану і в Заводському районі, де розпочали розчищення зелених зон. Зокрема, прибирають опале листя повітря дувом та за допомогою спеціальних інструментів надають зеленим насадженням привабливої архітектурної форми. Титанівці додають, робота кропітка та вимагає системного підходу, інакше зелені зони будуть мати занедбаний вигляд. Нам передане весь сквер, нам передана частина цього скверу, це 2,8 гектара. Цей сквер 30-річчя визволення України по вулиці Сімчича. Переходимо на механізоване прибирання, і воно більш якісне, виконується більше робот. В Заводському районі ми обслуговуємо 7 парків і пляж, нещодавно відкритий пляж. Загалом працюють по всьому місту. Також комунальники виконують і інші роботи з благоустрою. Наприклад, готують зелені насадження до зимового періоду. Ведемо обрізку кущів, щоб на зиму вони пустили нові почки на весну. І щоб закущилися зеленню. Робимо дробілкою і вивозять КАМАЗами на смітник. 8 жовтня своє професійне свято відзначають юристи. Служителі ФЕМІДи завжди відстоюють права та інтереси громадян, а також стоять на захисті справедливості і порядку. З нагоди свята за сумлінну працю, високий професіоналізм та досягнення в роботі представники міської влади відзначили найкращих у своїй справі почесними грамотами та медалями. Ми в першу чергу бажаємо собі та іншим колегам бути професіоналами у своїй справі, бути чесними, бути сильними, бути розуміти людей, допомагати в першу чергу. Люди, які свідомо вибирають свою професію, вони апріорі не можуть її не любити. Це таке, знаєте, що в серці. Дякую вам. Знаю, що професія складна, все змінюється. Вчитися доводиться майже щодня. В нашій державі величезна кількість законів і нормативно-правових актів, які ми маємо застосовувати так, щоб інтереси наших людей, інтереси наших клієнтів захищались, поновлювали справедливість, і ми над цим кожного дня працюємо. Дякую вам за вашу роботу. Знайти своє призначення та психологічно відновитися. У бібліотеці по вулиці Володимира Українця, що у Південному мікрорайоні,
стартували заняття з відновлення за допомогою карткових ігор для людей з інвалідністю. Їх для ефективної роботи використовують психологи під час групових занять. Спеціальні іграшки та тифлоприлади, придбані в рамках програми «Бібліохаб для кожного», фахівці кажуть, на практиці такі групові ігри дозволяють людині сфокусуватись на власних бажаннях та визначити модель для їхнього досягнення. Це як інструмент швидкої психологічної допомоги, як експрес-діагностика і як пропрацювання, екологічне пропрацювання глибинних питань кожного учасника індивідуальних в умовах групової гри. Визначити бажання на сьогодні, бажання. Я хочу бажати. Потім, що я готова робити до свого бажання, для здійснення свого бажання. І побачити саму сформоване бажання. Серед настільних – гра «Згарда» та «Старе місто», що розраховані на дорослих. А от «Містеріум» вже для малечі та дозволяє поринути у загадковий світ, взяти на себе відповідальну роль та відпочити від воєнних подій. Після завершення ремонту внаслідок атаки такі групові заняття із використанням ігор планують поновити в інклюзивній бібліотеці по вулиці Незалежної України. Такі психологічні ігри в нас виникли, з'явилися, точніше, декілька тижнів тому в рамках проєкту Українського культурного фонду. За рахунок того, що ми виграли грантову заявку, і в якій прописали саме такі психологічні ігри для людей з інвалідністю, слабозорих, то саме вони сьогодні і презентуються. І як ми можемо побачити, що сьогодні діти тестують дитячі ігри, психологічні. Були вправними не тільки з шаблями, а ще й з луком. Понад 6 століть тому запорозькі козаки боронили край запорогами, користуючись зброєю середньої дальності. Про цей факт свідчить зображення лука на портреті засновника Запорозької Січі князя Дмитра Вишневецького. Така стрільба нині практикується і сучасними козаками. У такий спосіб розвивається не тільки фізична сила, а й інтелектуальна, адже кожен постріл – це стратегія. Про сучасний козацький спорт продовжить Вадим Сорвін. Вже понад 30 років у кінному театрі та понад 20 Олег Григор'єв вчить усіх охочих стрільбі з лука. Заслужений артист України каже, свою роботу цінує, адже розуміє, козацькі вистави допомагають запоріжцям та гостям міста відволіктися від проблем сьогодення. На сьогоднішній день, ви розумієте, про що я кажу, це дуже важливо. Психологічне розвантаження і заняття якоюсь незнайомою справою, яку хочеться оволодіти, опанувати. І я бачу зацікавленість людей в їх очах, в очах військових, діточок, переселенців. Так що сюди приходять люди і їм подобається. Олег Григор'єв охоче допомагає опанувати стрільбу зі старовинної зброї. Каже, найкраще це починати з малку, аби дитина була фізично розвинута. Проте цей вид спорту корисним буде й для дорослих, бо, за словами козака, дозволить, наприклад, усунути наслідки травм шийних хребців. Щоб було все це корисно для здоров'я, ну десь з років 6-8 вже можна займатися. І ви знаєте, є в мене приклади, коли дорослі люди, маючи якусь травму на протязі свого життя, там або автомобільна аварія, або ще щось, ну якісь травми шийних позвонків. І вони як вилікували це. Бо коли стоїш постійно, рухаючи шию, коли ти напрягаєш м'язи, котрі ти не напружуєш в повсякденному житті, то це лікує якісь вади. А це особиста розробка Олега Григор'єва – рукавичка з гаком, яку під час тренувань можуть надягати люди з вадами суглобів кінцівок. Приладдя схоже на ті, якими користуються паралімпійці, проте ця в рази дешевша. А за принципом відрізняються роботи? Чи... За принципом – ні. Гачок там, гачок в мене. Принцип пострілу теж розвертається гачок. Там рукавичка зроблена інакше, вона збирає руку в кулак. І такий гістрячок отут пришитий до долоньки зворотньої сторони. Звісно, я собі сам допомагаю одягати стрілу. Людина, в котрої ручка не працює, він цього не зможе зробити. Йому це треба допомогти. Як бачите, постріл робити можна. Я думаю, при тренуванні можна робити і влучний постріл.
Винятково із дорослими у стрілецькому клубі «Байда» працює Володимир Герасимчук. Лук як зброю відкрив для себе півроки тому. Відтепер хобі Володимира стало його професією. Молодий майстер каже, видів луків є декілька, проте відповідний саме козацькому виготовляється винятково із якісної деревини. Історичні луки виготовляються з деревини, з різних видів дерева, то є, ну, під різну модель, різна деревина використовується. В Запоріжжі є найкращий майстер України і, мабуть, найкращий майстер у мирі, який робить луки для усього світу. Тобто усі чемпіони, які зараз там по всьому світу стріляють з луків, ну, я впевнений, що, ну, мінімум один лук в них є. Це Денис Євстігнеєв, це наш земляк, наш козак, який робить невимовірне. От моя зброя, мій лук, це його вироб. Я його, мабуть, передам своєму онуку. Записатися на заняття до стрілецького клубу «Байда», що на Хортиці, можуть усі охочі, незалежно від віку. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.